Місто готується відзначати 366-ту річницю дня народження Харкова та 77-ту річницю визволення. У муніципалітеті на спецнараді під головуванням першого віцемера обговорили всі деталі святкових заходів. До підготовки міста до свята залучені всі – від керівників районів до керівників міських служб. Ми стартуємо 23-го, дійсно, з возложення. Це та традиція, свята традиція, яку ми чтимо. Мы будем возлагать цветы вместе с ветеранами, вместе с жителями города Харькова на мемориале славы. Кроме того, у нас в этот день будет торжественный концерт, награждение харьковским городским головой Геннадием Адольфовичем Кернесом новых почетных граждан города Харькова. Это действительно очень такое знаковое мероприятие, которое проводится один раз в год, и будут вручены награды лучшим харьковчанинам. День народження міста в Харкові очікують і на візит дипломатів з України та із-за кордону. Їх вітатимуть у міській раді на святковому прийомі 23 серпня. Урочистості заплановані і біля пам'ятника Кобзарю, що в саду Шевченка. За програмою там всі охочі зможуть вклонитись Тарасу та послухати оркестровий концерт. Окрім того, для харків'ян муніципалітет і цьогоріч підготував кілька подарунків. Ми плануємо відкриття основних двох об'єктів. Первый объект – это здание ГорБТИ. Теперь там будет центр недвижимости города Харькова. Очень грандиозный проект, над которым мы работали несколько лет, и я думаю, что он удался. И второе, тоже грандиозное событие. Вы знаете, что мы открываем фонтан, равных которого нет в Украине. И действительно, очень красивый фонтан, который сегодня уже вырисовывается. И каждый день я, находясь там, хочу сказать, что это будет действительно великолепный фонтан. І великолепний сквер, який совершенно по-новому дасть облік площі Свободи. Святкові заходи проходитимуть у всіх районах Харкова. Один з основних – концерт на воді – розпочнеться з 8-ї години вечора у сквері «Стрілка». Всі святкові дні екстрені служби мегаполісу, наголосили у муніципалітеті, працюватимуть у посиленому режимі. Леся Куплюк та Віктор Нозрачов, Харківські звістя.